Ну що, звичайно, сьогодні мені би дуже хотілося б почати з того, з традиційного жарту, що це скарб, і що за ним вся ці полюють, але настрій сьогодні інший. Україна сьогодні була об'єктом наймасштабнішої атаки, яка вирубила критичну енергетичну інфраструктуру. І вже, ви знаєте, втомилися півроку вимагати відповідальності за тих, хто розкрав, розтринькав державні гроші платників податків і наших партнерів для того, щоб створити захист енергетичної інфраструктури, і за півроку не зробив нічого. Пройшло 2 години. І через 2 години після цього на наших складах вже є блуеті, які направляються до Збройних сил. Є ще десяток джакерів. Там 2, це 3, це найбільш потужні. Але ми забрали все, що можемо. Ви знаєте, що за ними стоїть черга. Ви знаєте, що зараз у нас велика кількість бригад, у нас їх більше сотні, якими ми взяли патронат. І поки що з цієї партії бригадам достанеться 1, максимум 2. Там, де на найгарячніших напрямках для забезпечення оборони потрібна електроенергія. Буде більше. Ринкова ціна всього, що ви тут бачите, складає майже 9 мільйонів гривень. Ми купили за 6 мільйонів 991 тисячу. Це про ефективність використання наших грошей. І це гроші мої і Марині. І коли ти так працюєш з власними грошима, ти просто збільшуєш ефективність їх використання. І державі тут треба повчитися в нашій команді.